Борці за здоровий спосіб життя заявляють, Україна кидає курити. За останні 6 років відсоток щоденних курців серед українців скоротився із 37 до 26%. Проте жінки та діти залишаються у зоні ризику. В той же час агресивний маркетинг, орієнтований на жінку, робить свою справу. Що лікарі можуть зробити в цій ситуації? Розповісти жінці, що її організм реагує по-іншому. Репродуктивна система жінки – це орган-мішень для тютюну. Дівчатки, посмотрите на майбутнє. Якщо в такому темпі ви будете далі жити, то є ризик, що ви залишитесь без дітей. Або ви кидаєте курити, або... Або ви стаєте заручником чисельних захворювань. Безперечним аргументом є висновок лікарів. У людей, які щодня викурюють півпачки цигарок, за рік у легенях осідає близько 700 мл важкої смоли. Отсюда тяжелий кашель курильщика возникає, тому що смола тяжелая накапливается в нижніх долях легких, і коли утром чоловік піднімається, він починає відхаркувати це інородне тіло. Це канцерогенне вещество і мутагенне. Активісти руху проти куріння зазначають, для подальшої боротьби проти тютюнової експансії в Україні слід заборонити рекламу цигарок. Смотрите, яка реклама у мене зараз в руці. Шикарний. Тут написано, що приводить к раку, а чуть вище, якщо ви прочтете, то так захватує, що хочеться спробувати. Ми очікуємо, що народні депутати підтримають законопроект, який заборонить повністю рекламу тютюнових виробів, спонсорство та стимулювання. Від куріння працівників може постраждати і ваш бізнес. Дослідження, проведене в Росії, показало, за рік організація зі штатом близько 1000 осіб втрачає до 500 000 євро. Як зробити, в принципі, так, щоб люди не курили? Я скажу, що наразі в Україні дуже популярно стає доплачувати некурящим працівникам. Я знаю кілька, наприклад, досить таки великих фірм, яких доплачують там якихось мінімальних 100-150 гривень, але це вже є якесь певне стимулювання. Також один з керівників маркетингового агентства порадив дуже класну штуку, тому що зазвичай куріння – це те, що психологічно з кимось виходиш. Щоб не ходили по двоє курити. Заборонено ходити курити по двоє. Суворим стимулом є також невтішні дані Держкомстату. В Україні куріння спричиняє понад 100 000 смертей щороку.